яскраві, не схожі на інших. Це про них і про них. Френкі Кастом Фемелі – львівська тусовка, яка вирішила, що банальності і сірих тонів у нашому житті і так достатньо. Спочатку з'явилось слово «Френкі», скорочено від «Франкенштейн». Бо у маленькій майстерні Тараса їхні велосипеди оживали так само, як і герой Мері Шеллі. Ми зроблені з всяких інших донорських запчастин. Трохи металу, трохи шкіри і дерева із частин, що здавалось неможливо поєднати, поставали отакі от красені. В результаті воно все працює, гарно виглядає. Такий борттрекер і ось такий крузер. Ідея переробляти велосипеди вперше з'явилась у США ще у 50-х роках. Стомившись від війни, ветеранам хотілося додати своїм мотоциклам унікальності. Тенденцію підхопили діти і почали креативити зі своїми велосипедами. З того часу рух поширився на увесь світ. В Україні таких клубів три. Один із них і заснував Тарас. Спочатку все робилось заради цікавості, а потім переросло у філософію життя. Навіщо пристосовуватись до готових речей? Речей, які придумав хтось інший. Речей, які штампують тисячами або й мільйонами. Так у їхньому житті з'явилось слово «кастом», втілене під замовлення. Перше правило «кастом» – немає жодних правил. Переробив стандартний байк на свій смак – класно. Зробив з нуля – ще крутіше. Ти сам втілюєш те, на що тільки здатна твоя уява. І саме такий погляд на життя почав притягувати нових людей. У майстерні почало ставати тісніше, так з'явилось слово «фемілі». Бо як і у справжній сім'ї немає випадкових людей, так і тут зібрались ті, що люблять нестандартні речі і відкидають нав'язані шаблони. Зараз клубу вже 6 років, зі статутом і правилами. Це більше, ніж дружба. Є президент і є перша леді. Разом катаються та їздять на кастом-фестивалі. Вони нікого не переконують у правильності свого вибору, але своїм прикладом показують, що ми самі творці правил життя, і нам вирішувати, наскільки яскравим та унікальним воно має бути.